Вітаю глядачів телеканалу «Репортер». В нашому ефірі студія. Я її ведучий Юліан Аксьонов. І сьогодні в нас знову в гостях начальник прес-служби обласного управління патрульної поліції Алла Марченко. Вітаю вас, Алло. Вітаю. Алло, сьогодні ми підводимо підсумки роботи патрульної поліції. Тож, будь ласка, давайте розпочнемо з цифр. Так. Почну з цифр, що аварійність 2020 року. Сказати, що зросла цифра, ні, але все ж в порівнянні щодо ДТП з механічними пошкодженнями, на жаль, так, є невеликий зріст. Добавилось в 2020 році ДТП з механічними пошкодженнями, але зменшилось ДТП з постраждалими. Це така наша профілактична робота все ж таки, але я рахую, що ще є над чим працювати, тому що досить багато проблем, які потрібно вирішувати. Нагадаю, що основна проблема, причина дорожньо-транспортних пригод як на території міста, так і на території області – це перевищення швидкості руху. На сьогоднішній день встановлено вже не тільки в Києві, але і на автодорозі до Львова вже є автоматичне вимірювання швидкості, фіксація порушень швидкості. Тому я все ж таки мрію та думаю, що, мабуть, вже у 2021 році буде черга й Одеси, Одеського регіону, коли ми будемо вже фіксувати. Мабуть, цим і не буде займатися патрульна поліція, але ж все ж таки, якщо будуть ці камери, це все ж таки буде дисципліна для наших водіїв, як на території Одеси, так і на території нашої області. А що потрібно, щоб впровадити це? Це відповідь міністерства чи робота з мерією? Це вже повинно вирішувати на рівні влади, міської та обласної, тому що це обладнання, і встановлення цього обладнання, а також ресурси, хто цим буде займатися, тому що це не тільки фото і все, це повинно обробити цю інформацію та направити до порушника цю інформацію. Тому це також люди, це ресурси, і це потрібно продумати і потім вже робити. А ще встановити контакт з виконавчою службою? У нас є контакт щодо патрульної поліції та виконавчої служби. У нас є контакт, тому що ми багато матеріалів, які не сплачують штрафи водії. Ми ці матеріали направляємо саме до виконавчої служби, і вони вже далі допрацьовують. Тому в нас є вже порозуміння, співпраця, тому що багато є випадків, коли терміни вже просрочені, водії намагаються виїхати, наприклад, за кордон, а в них вже є арешт, і потім починається вирішення цієї проблеми, звертаються до нас. Ми вже смотримо до наших баз і інформуємо водія, що всі проблеми у вас у виконавчій службі. Тому вам слід звертатися туди, і вони вже там і... А юридичний супровід цих спорів, якщо людина звернеться до суду, хто буде надавати? Поліція чи мерія? Власність яких камер? Щодо порушення автоматично? Так, якщо автоматично зафіксують. Якщо брати приклад Києва, так, то це звернення до патрульної поліції, тому що мешканці Одеси, Одеського регіону звертаються до нас. Вони порушують на території міста Києва, але подають позов до суду на території Одеси, тому вже цим займаються юристи саме нашого відділу і нашого управління патрульної поліції в Одеській області. Будь ласка, повертаємось до цифр. Так. Щодо ДТП, слід відмітити, що основні проблеми, основні причини ДТП – це, як я вже казала, швидкість. Потім це йде порушення правил проїзду перехрест, порушення правил маневрування, а потім вже керування транспортом у нетверезому стані та порушення правил проїзду пішохідних переходів. Щодо адміністративних матеріалів на нетверезих водіїв. Я можу акцентувати увагу, що більше 5 тисяч
порушень з боку водіїв, а саме керування транспортом у стані сп'яніння алкогольного або наркотичного було складено на території міста та області саме патрульним. Більше 5 тисяч порушень. Це більше чи менше після того, як підвищили штрафи? Більше. Більше. Більше на сьогоднішній, на сьогоднішній день це вже звично, і цей штраф, на жаль, він не лякає водіїв. Тому така проблема. А щодо порушення швидкості, за рік складено більше, ніж 36 729 протоколів, 36 тисяч складено за перевищення швидкості руху. Тому такі, з такими проблемами стикаємось ми працюємо постійно. Це і профілактика, це виявлення порушень правил дорожнього руху та складання та притягання водіїв до відповідальності. Давайте нагадаємо, як саме фіксують поліцейські порушення швидкісного режиму. Нагадаємо, що поки що ми працюємо тільки за допомогою приладу, який вимірює швидкість. Він знаходиться у патрульних, це стаціонарне, він встановлюється і потім за допомогою труками вимірюється, направляється на поток транспорта цей прилад. І якщо водій порушує встановлену швидкість руху, то прилад видає інформацію, це фотофіксація автівки, її номерний знак, дата, година, місце знаходження, тому що коли приїжджають на місце роботи, все це фіксується, встановлюється саме на приладі, яка ділянка дороги або вулиці, яка дата і потім вже час. І все це повинно бути, тому що воно додається до адміністративного протоколу, до адміністративних матеріалів, і потім, якщо водій не згоден, він може це оскаржити, і це буде передивлятися. І якщо є якісь помилки, то це вже вина, провина патрульного, який не досить правильно складав всі матеріали. А от якщо водій на місці готовий погасити цей штраф, він може це зробити? Так, в більшості автомобілів, в екіпажі є термінали для сплати штрафу на місці. Були також випадки, я виїжджала з патрульними, коли водій запропонував, що він хоче зараз, що потім в нього не буде часу. Тому приїхав командир, в нього в автівці була, тому що в цьому автомобілі щось не заладилось з терміналом. Приїхав командир, який привіз термінал, і водій сплатив штраф, поїхав далі. Тому є таке. Що ж, у 2020 році патрульні не тільки фіксували і ловили, так би мовити, порушників, а в нас були ще деякі такі дещо непритаманні патрульні поліції виклики, але хлопці відреагували дуже правильно. Я пам'ятаю історію, як екіпаж врятував сім'ю від пожежі, ще була старенька бабуся, яку залишили, і нещодавно врятували чоловіка, який хотів покінчити з собою. Розкажіть про ці випадки. Так, під час служби патрульні поліцейські стикаються з різними ситуаціями. Як я завжди казала і кажу, що заступаючи на зміну, планувати немає якоїсь можливості, тому що інспектор ніколи не знає, який буде виклик і з чим він може зіткнутися. А може це буде привітання, може це буде подяка, а може це буде бійка, конфлікт, крадіжка, грабіж, дорожньо-транспортна пригода з постраждалими. Тому вони готові і постійно ми їх готуємо та контролюємо для того, щоб були готові до будь-якої ситуації. А щодо надання допомоги, так, ці випадки досить часто у нас бувають на службі, тому що знов-таки ситуації такі, багато літніх людей залишаються на самоті, залишаються зі своїми проблемами. Тому що те, що ми даємо, це ще є багато випадків, які ми не висвітлюємо, але вони є постійно, протягом тижня 3-4 випадки, коли є інформація, що сусіди телефонують, кажуть, що поруч мешкає старенька жінка, і кілька днів ми вже її не бачили, не чули.
Тому просимо вашої допомоги, треба перевірити. Приїжджають і там вже ситуації різні. Або буває так, що впала, не може піднятися, тому що хвора, тому що слабенька, тому що не їла кілька днів. Тоді вже викликаємо рятувальників, відчиняємо двері, при тому ж намагаються максимально акуратно відчинити цю двері, щоб її не зламати, тому що розуміємо, що там літня людина і ремонт цієї двері – це також затратно для неї і складно. Тому вже так налагодили спільну роботу. Максимально акуратно відчиняють двері, заходять до домівки. Якщо сусіди знають родичів, то телефонуємо до родичів, викликаємо їх, щоб не заходити самостійно. Заходимо, і там вже ситуації можуть бути різні. Або ця людина померла, або впала та потрібна допомога, або хвора, або. І потім вже патрульні, виходячи з ситуації, чи надають допомогу, і викликають обов'язково медичну допомогу та все інше. Як було з цієї бабусі, жінка не їла. Не їла кілька днів. Вона перше, що вона просила, дайте їсти. Коли запитали, що ви їли, вона каже, що кілька днів не їла, тільки було поруч олія. От то вона мала змогу тільки той олії якоби поїсти. Тому патрульні негайно принесли хліба, принесли кефір, трошки нагодували бабусю, тут вже приїхали медики, які вже оглянули, надавали допомогу. Це такі ситуації. Також є такі часи, скажімо, загострення, коли збільшується кількість людей, які намагаються покінчити життя самогубством. Вони залазять чи на вікна, чи на балкони, чи на криші домівок. І ми отримуємо інформацію, вже приїжджають патрульні, психологічно заспокоюють людину, розмовляють, вимагають не стрибати, не робити цього вчинку. І в більшості випадків, практично 99% випадків, коли ми можемо переконати людину цього не робити. Потім вже надається допомога, розмовляють з цією людиною, тому що також випадки різні. Або це алкоголь, або це захворювання, або це якась психологічна травма чи конфліктна ситуація. При цьому у вашому складі нема так званої команди переговорників, які є в ГУНП? Ні, у нас універсальні солдати, як я кажу, патрульні, поліцейські, хлопці і дівчат, які повинні в різноманітних ситуаціях знаходити правильне рішення та надавати допомогу людині або. Не завжди порушники натикаються на штраф. Деякі є випадки, коли ви попереджаєте. І профілактика. А скажіть, будь ласка, за цей 2020 рік, які були акції проведені і на що вони були спрямовані? Ой, дуже багато акцій у нас проводилось, і ми їх придумували та проводили і патрульні, і наші шкільні офіцери поліції. Ну і з останніх це те, що зміни в правилах дорожнього руху, світловідображаючі елементи. Тому ми проводили, ще будемо проводити, тому що це перш за все інформування. Так, там є штраф. І перше питання ми отримуємо, коли будете штрафувати. Ми поки що намагаємось інформувати, розмовляти, проводити профілактичні бесіди і повідомляти, якось доносити до людей, що це перш за все не штраф слід боятися, а слід думати про свою безпеку. Тому що ці елементи – це безпека пішохода та інформування водія, що є людина, яка рухається. Але ж, знову ж таки, акцентую увагу всіх, що ці елементи, вони не дають перевагу в русі. Щоб не зробили висновки, що якщо в мене є ця наліпка, то я вже можу бігати, ходити там, де мені завгодно. Ні, правила дорожнього руху повинні пішоходи виконувати обов'язково. А також, переходячи дорогу, в них повинна бути ця наліпка, цей елемент на одязі, на речах, на сумках, десь так, щоб водій міг їх побачити. Люди по-різному реагують, коли підходять до них поліцейські, бо перша реакція – о, я щось, мабуть, накоїв не те. Так, на сьогоднішній день дійсно так, тому що побоюється карантин і думаю, що перш за все, коли підходять, знаєш,
слід намагаються швиденько надягати масочку, але ж ми працюємо на вулиці і саме перш за все інформуємо, що так, є карантин, ви повинні, але ми на вулиці, підходимо до вас і хотіли би акцентувати вашу увагу, наприклад, сьогодні в нас така ось акція. Але ж коли ми проводимо акції, всі інспектори обов'язково надягають як маски, так і перчатки на руки, щоб бути максимально захищені самим і дотримуватись правил карантину. Патрульні на вулиці вже доволі звичне явище, але ви достатньо молодий підрозділ, і я знаю, що ви постійно вдосконалюєте вашу матеріально-технічну базу. А скажіть, цього року що у вас було новенького? Ну, саме новеньке, те, що і мені дуже-дуже сподобалось, це мультимедійний тир. В листопаді вже його встановили і він вже почав працювати. Дуже цікава річ і дуже корисна для нас. Чому? Тому що хлопці та дівчата наші, вони проходять там навчання. Це не тільки тир для навчання, використання та пристосування до зброї, а також там є різноманітні ситуації, обігруються, з якими можуть патрульні стикатися під час несення служби. Це стрільба в темну пору доби, це якщо є заручники, їх слід їм надавати допомогу та якось вести переговори або прийняти рішення. В більшості випадків, я сама тренувалася, більшість випадків дається кілька секунд для рішення прийняття, а також застосувати або ні зброю. Якщо ні, тоді злодій може застрелити, наприклад, або мене, або ту людину, яка поруч з ним знаходиться. Тому це секунди для швидкого прийняття рішення в якоїсь складної ситуації. І це досить корисно для інспекторів наших, тому що вони навчаються. Вони навчаються приймати рішення під час будь-якої ситуації, яка може бути на службі. І, мабуть, дуже вони полюбляють такі так, тренування і з цікавинками туди ходять. Так, дійсно, я сама туди пішла і тренувалася, і зрозуміла, що мені потрібно допрацювати, які в мене ще є недоліки, що я розумію, що я не розумію. Тому це дуже корисно, такі корисні заняття для наших інспекторів. Ну, а також є і інші заняття, може вони не такі цікаві, але це адміністративна практика, тому що ми постійно перевіряємо та контролюємо знання, тому що ми працюємо саме в полі адміністративного кодексу і повинні розуміти, знати та правильно виписувати, приймати рішення щодо порушників. Тому проводяться заняття та контрольний зріз. В разі виявлення якихось недоліків, значить, патрульний знов-таки перездає, вивчає, приходить і перездає заліки щодо своїх знань. Перевірка правил дорожнього руху, перевірка керування транспортними засобами. Постійно, а і також фізична підготовка – це постійно. Тобто це постійно заліки чи тренування? Тренування та контроль. Заліки не так часто, але ж постійний контроль, тому що вони повинні це знати, повинні це вміти та бути готові до будь-якої ситуації. Це якась методичка чи є інструктор зі складу поліцейських? У нас є інструктори не один, які займаються, хтось займається по стрільбі, хтось займається по фізо, хтось контролює їх знання законодавчої бази. Є в нас такі співробітники, які це контролюють. Контролюють і потім вже бачать, яка ситуація. Або якщо є якісь зауваження, якщо ми отримуємо якісь скарги від людей, також на це є реакція. В нас є і штатний психолог, який також працює з нашими патрульними. Нещодавно про себе дала знати одна досить серйозна проблема нашого міста – гонки. Так звана Республіка Мост, коли люди збираються, там ганяють, дрифтують, роблять що завгодно місцеві, ну їх можна зрозуміти, це досить гучно, заважають, є маленькі діти. І от поліцейські кажуть, люди, що ви робите,
Коли ви з ними вирішите цю проблему? Скажіть, які повноваження є у поліції в таких от випадках? Так, це дійсно проблема нашого міста. Я можу сказати, що це не один рік цієї проблеми. А щодо нас, то працювали і продовжуємо цю роботу, тому що є звернення, є скарги і є проблеми для інших мешканців, водіїв та учасників дорожнього руху. Щодо останніх подій, там було вплоть до того, що це було перекриття дорожньої мережі, це привокзальна площадь, були значні перешкоди для руху транспорту, як громадського, так і особистого. Тому був конфлікт, і саме двох чоловік було доставлено до відділку поліції для подальшого з'ясування справи щодо організації цих правопорушень. А щодо роботи всієї, то влітку ми постійно контролювали, тому що вони бігали з місця на місце, то на Хімічній вулиці, то біля цих мостів, проводились по суботах. Зазвичай по суботах ввечері, дрифт, перегони, але ж перш за все це порушення. Це масові збори, які ні з ким не згоджені. Друге, це велика небезпека, тому що збирається багата кількість глядачів, приходять родинами, багато дітей, багато неповнолітніх учасників, глядачів, як я отримувала інформацію, також і там, за кермом. За кермом мототехніки також були неповнолітні. Тому працювали, відпрацьовували ці ділянки, вплоть до того, що перекривали рух і не надавали змоги, щоб вони там збиралися, тим паче, щоб вони проводили ці перегони. Тому воно трошки затихло, а потім от наприкінці грудня кинули клич, що вони будуть закривати сезон і зовсім не узгоджуючи це питання, самостійно було прийнято рішення, що вони це зроблять. І це буде колона по місту, це буде тусовка і відпочинок. Але це перш за все порушення. Саме тому їх попередили, а потім вже були прийняті заходи щодо припинення цих правопорушень. Але головне – місце, де повинно це відбуватись, так, безпечно. Місце, це повинно хто вирішувати? Місце, на жаль, нема. Я знову скажу, що це проблема не цього року, і вона вже кілька років є в Одесі. Але це вирішує міська влада. Це не вирішує Нацполіція, це не вирішує патрульна поліція. І самі самостійно вони також її вирішити не зможуть. Це потрібно вирішувати з міською владою і шукати варіанти для рішення цього питання. Ну, я ж кажу, бо люди одразу звертаються до поліції і думають, що поліція нас, може майже все. У нас немає території, почнемо з того, що це повинна бути територія, яка закрита, яка безпечна, щоб і були перегони автівок, і щоб глядачі були максимально безпечно глядачами. Так? Тому в нас, в патрульній поліції, де і в Нацполіції, цієї території немає. Ми її не виділяємо. Тому це вже рішення міської влади. Вони повинні звертатися, повинні бути якісь розмови, перемовини. І потім вже якесь рішення буде спільне прийнято. Що жало, попереду новорічні свята, та й не тільки новорічні. Я знаю, що вам є що сказати нашим телеглядачам. Я хочу привітати всіх з новорічними святами. Та побажати, перш за все, це здоров'я, добробуту, миру, радості, а також порозуміння один одного. Бережіть себе та своїх рідних. І, як ми кажемо завжди, святкуйте відповідально. Зі святами вас! Дякую, Алла, за такі побажання. Я нагадаю, що в нас в гостях була Алла Марченко, начальник прес-служби обласного управління патрульної поліції. Пам'ятайте, будь ласка, про те, що якщо у вас виникли проблеми, не забувайте про телефон 102, вам обов'язково допоможуть. Залишайтеся з репортером та бережіть себе.